День народження у Тані 9 березня. До пам'ятної дати місяць, а дівчина вже нині натхненно планує свято. Весна для іменинниці – особлива пора. А традиційне березневе бьозди паті – гарний привід з позитиву розпочати новий рік життя. Для мене початок весни – це завжди свято, так як народилась я саме на початку весни, 9 березня. Чудовий настрій, коли приходять друзі, дарують квіти, поздравляють мене зі святом. За словами психолога, Таня швидше виняток, аніж правило. Більшість наприкінці зими стають заручниками так званої весняної меланхолії. По статистиці, 80% горожан страдають сезонним унынием, весенньою депресією. Рекомендую побольше спать, то есть ложиться пораньше, вставать пораньше. Ідеально, звісно, було б, якщо є можливість, поїхати на недельку, дні на 10 в відпуск в теплі і жаркі країни. Але так як це, в общем-то, немногие можуть собі дозволити, советую отримати яркі впечатлення тут на місці. Якщо немає можливості поплавати там, в морі, в теплому, то підійде і басейн, і навіть приємні якісь процедури, зв'язані з водою вдома. Морально налаштувавшись на весняні метаморфози, прямуйте до спортивного клубу. Тренажерний зал, групові аеробні та силові тренування, а також індивідуальні заняття із тренером. Кожен обирає те, що йому до душі. А доки ви вагаєтеся, який саме спортивний клуб обрати, починайте тренуватися вже сьогодні у себе вдома, радить фітнес-інструктор Тетяна Яременко. Це звичайне приседання, яке виконується з одновременним згибанням колін, введення таза назад, подъем вверх. Количество раз может быть достаточно большим, если вы работаете без веса. Поменьше, если вы работаете с каким-то уже утяжелением. Да, это могут быть гантели, которые в руках располагаются, или может быть штанга, которая располагается на плечах за головой. Для укрепления рук это могут быть обычные отжимания. Такой вариант, когда локти уходят назад, вы сгибаете их, поднимаете вверх. Это укрепление задней поверхности руки. Підтягнути на тренуваннях тіло не завадить вбрати у модний цьогоріч одяг. Трендовими кольорами 2011-го стануть білий, рожевий, салатовий, а також вже знаний у світі моди колір фуксії. Модними цьогоріч будуть також принти. Щоправда, квіткові орнаменти поступляться не менш яскравим зображенням овочів та фруктів. Фішкою модного сезону, за словами дизайнера Віктора Черкаського, стануть брюки-кльош. А-ля 70-ті, тобто кльош від коліна. И все, многие дизайнеры начинают это навязывать. Ну, я с ними согласен, что хочется чего-то нового, а что новое, это хорошо забытое старое. Хорошо забытое старое на сегодняшний день – это клешные брюки. Цього року Віктор Черкаський робить ставку ще й на застібки. Усі речі з його нової колекції, робоча назва якої – «Зіппоманія», перевантажені блискавками. Спочатку нову лінію одягу побачать модники Львова, потім Черкас. А поки вдягати коротенькі спіднички та яскраві легкі блузи зарано, кольору у своє життя можна додати за допомогою оригінальних флористичних рішень. Весняні квіти на кшталт примул, тюльпанів та фрезії прикрасять і робоче місце, і обідній стіл. Аби композиція була довершеною, власноруч за допомогою популярної нині техніки декупаж створіть яскраві флористичні аксесуари – вази, серветниці тощо. Використовувати саму звичайну вербу, яка зараз продається на вулицях. Используем тюльпан, естественно, предварительно налив водички в бутылочки наши. Замечательный ароматный цветок фрезии подойдет тоже к такой композиции весенней. Я думаю, с помощью таких нехитрых идей вы обязательно сделаете праздник для своих родных, для своих близких и любимых людей. Марина Лук'яненко, Василь Саєнко, Віка Новини.